Сьогоднішня наша розповідь про особливого священника, який на своєму життєвому прикладі доводить, що тільки завдяки любові до ближнього можна стати щасливим. Протоієрей Василій Максимишинець багато років допомагає молоді знайти правильний шлях. Колись його просвітницька робота втілилась в мрію – створити притулок для дітей, які потребують опіки та уваги. Мрія здійснилася, і тепер, каже отець Василій, виховання підростаючого покоління стало для нього першою необхідністю в житті. У 2010 році я купив тут участок з фундаментом, і я вирішив побудувати будинок для дітей-сиріт. Звісно, мене спонукало те, що за декілька років, вже після 93-го року, я дуже шукав аудиторію, щоб спілкуватися, так як мені не вистачало, якось казалося, що село в мене невелике. І от мені дали аудиторію, я ходив по школам і читав лекції про шкідливість алкоголю, табака та наркотиків. Як таким дітям потрібен хтось, батько, мама, да. І я собі так помолився: Господи, якщо б ти мені дав можливість, щоб я побудував свій будинок, я би, звісно, виховував в такому дусі, якому би я вважав, я би хотів мати дітей. І після тої молитви, десь через дві неділі, я от купив участок цей, фундамент, і я зайняв іще грошей. Ну, от через рік уже тут перший будинок був, і Господь подарував 12 дітей, потім 18, потім більше. На сьогодні у мене всього нараховується із внуками вже 41. І справді, отець Василій своїм прикладом надихає дітей на особисті звершення. Навчання, праця по господарству та повсякденна молитва – все як у великій дружній сім'ї. Мені звати Надька, мені 6 років. Вчусь середньо, так, більше подобається історія України. Хочу йти на поліцейського вчити. Ким ти вважаєш отця Василя? Хто для тебе отець Василь? Ну, батько. Василій Максимишинець багато років активний учасник паломницьких рухів, програм просвітницької роботи з молоддю, учасник численних телепроєктів духовного спрямування. Але головне, розповідає він, це здійснення своєї дитячої мрії – бути священником. Коли мені було 6 років, то я сказав, що я теж хочу бути священником. Я вже тоді вирішив, і я дивився, в якому кольорі був у нас отець Викентій, священний архімандрит. Якщо в нього були зелені ризи, я приходив додому, шукав у мами таке плаття, робив собі із юбки підрізник, а із платка робив філонь. І прийшовши з церкви, я не хотів обідати, сідати за стіл, поки я теж не відслужив домашню літургію. Навіть я помазував, я брав перо і омокав стакан із постним маслом, і так як раніше розписували стіни такими квітами, то в мене були люди, то стіни були всі в маслі. До 17 років я більше був у храмі, ніж так. І вже примерно у 7 класі, 8 я був повноцінним псаломщиком. У 24 роки отримав перший приход в селі Хижа. Да, це було 1984 рік. Ну і от по сьогодні вже я там. Багато хто знає Василія Максимишинця не перший рік, скаже, що це неймовірно активна, комунікабельна та позитивна людина. І він справді є втіленням прикладу поєднання духовного наставника, вчителя та батька.